Доброго дня, Олександра. Дуже рада вас вітати в стінах Укрінформу. Дуже вітаємо ми вас із отриманням Нобелівської премії. Вважаємо її цілком заслуженою, тому що стільки років покладених на правозахист в Україні, на захист прав людей і на боротьбу з авторитарним режимом ще в часи Януковича, вони заслуговують однозначно на світове визнання. І дуже дякуємо за ту роботу, яку ви робите на міжнародних майданчиках зараз із просування теми війни в Україні і теми покарання злочинців за цю війну. І перше запитання я хочу поставити так. Чому цього року, на вашу думку, Нобелівську премію дали саме правозахисникам? І чому Нобелівський комітет вирішив дати її відразу трьом групам із трьох країн – Росії, Білорусі і України, які зараз в такій конфронтації? Чому правозахисникам? Для мене, як для правозахисниці, виглядає так очевидним, але я скористаюся нагодою ще раз пояснити, що мир і права людини нерозривно пов'язані. Візьмемо, до прикладу, Росію. Держава, яка десятиліттями знищувала власне російське громадянське суспільство, вбивала журналістів, ув'язнювала активістів, розганяла мирні студентські демонстрації, паралельно вела війни і вчиняла воєнні злочини в інших країнах. Така держава становить загрозу не тільки для своїх громадян, а для безпеки світу в цілому. Тому що рано чи пізно ось ця культура насилля, ось це свавілля по відношенню до прав людини, воно виходить за межі національних кордонів. І ось мені здається, Норвезький Нобелівський комітет якраз це хотів підкреслити, важливу роль правозахисників у попередженні військової загрози в усьому світі. Стосовно того, що ця премія була вручена ще меморіалу і Лєсю Біляцького з Вясни, то я постійно отримую запитання від іноземних журналістів, які знають, яку реакцію це викликало у частини українського суспільства. І для мене це чудова нагода ще раз пояснити іноземній спільноті, що коли ставиш Україну, Росію, Білорусь поряд, то іншої реакції бути не може. І навіть не тільки тому, що ми зараз у війні і Росія, Білорусь – це країни-агресори. А тому, що протягом десятиліть в Радянському Союзі нав'язувався міф про братні народи. Але всі знали, що це величезна брехня і нема ніяких братніх народів. Є один народ, от він домінує, його мова, його культура. І ось таке поєднання нагадує оцей радянський міф про братні народи. Але тут важливо розуміти, що Нобелівська премія миру, ну вона не країнам, вона людям. Вона людям, які захищають права людини і протягом років і працюють разом. І усі ці 8 років ми тісно працювали з меморіалом, який завжди називав війну війною, який завжди один з перших говорив, що окупація Криму – це незаконний акт і порушує міжнародне право, які допомагали нам боротися за звільнення українських політв'язнів, а до того моменту, щоб вони дожили до цього – і захищали їх права. Тобто це премія людям, які спільно борються проти спільного зла, яке знову намагається утвердитися у нашій частині світу. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, от ви неодноразово наголошували, що світ багато років не помічав злочинів в Росії. Зараз у вас є відчуття, що він нарешті помітив? Тобто після Грузії, після Чечні, після Сирії, після тисяч вбивств і вже десятків тисяч в Україні, чи світ вже взагалі визначився з тим, буде він боротися з Путіним, чи будемо все-таки, чи буде схиляти нас до миру? Я тут це два питання, і я окремо відповім, чи він помітив і чи визначився із поведінкою, бо це важливо. Я почну відповідь із простого прикладу. Пам'ятаєте оці фотографії, відео з Бучі, які з'явилися після звільнення Київщини, коли українські військові спочатку, а потім іноземні журналісти і наші мобільні групи приїхали в Бучу, в Макарів, Мотижин, в Ворзель і почали просто знімати ці фото і відео вбитих цивільних людей, тіла яких лежали на вулицях. У нас мобільні групи знаходили тіла людей, які лежали у своїх подвір'ях власних будинків. От як їх вбили там, отак вони і лежали, ці тіла.
І коли з'явилися ці фотографії, коли соцмережі вони заполонили і почали виходити в усіх виданнях світу інформація про злочини росіян, тоді вперше Україна почала отримувати серйозну зброю і вперше почали вводити якісь такі більш серйозні санкції. Чому я на цьому акцентую? Тобто це почали робити не тоді, коли росіяни вбивали цих людей, а ми про це знали, тому що ми займалися документуванням і деяким людям вдавалося вислизнути з цього оточення. Ви пам'ятаєте, розстрілювалися цивільні машини, але люди проривалися і розказували, що за терор там відбувається. Тобто не тоді, коли ми розказували про те, що там вбивають цивільних, а тоді, коли це побачили люди по всьому світу і почали тиснути на власних політиків, що потрібно це змінити. Бо є речі, які не мають національних кордонів. І ось цей жах, ось цей біль, він не має національних кордонів. Я до чого веду? Ми живемо в діджитальному світі. І ще 20 років тому отаке охоплення, да, і пов'язаність соцмережами і іншими діджитальними інструментами не було такими щільними. Тому світ міг дозволити собі не бачити злочини Росії. Вони могли вимкнути, от як це програму на телебаченні, і зайнятися іншими справами. А тут неможливо, бо десятки тисяч українців комунікують це, пишуть англійською та іншими мовами у себе в соціальних мережах і показують весь цей жах, який відбувається. Але чи буде світ реагувати? Це питання дуже важливо ставити. Я бачу, як це змінюється на протязі усіх 10 місяців повномасштабної агресії. Тому що спочатку, ну давайте будемо чесними, я пам'ятаю, як ми один одному говорили, треба протриматися певний час, тому що реакція світу, якщо і буде, то вона буде запізніла. І певний час нам треба просто протриматися на власному героїзмі, на власному спротиву, на власному розумінні, що це наша країна, наші люди, наші цінності, їх треба захищати. І тоді навіть розвинені демократії, так само як і Путін, думали, що країна не встоїть 3-4 дні, Київ паде. Ну, ви знаєте всю цю мантру. Власне, не тільки Путін був в цьому переконаний. Я була переконана в іншому, тому що у мене за плечима, як у багатьох мільйонів, досвід Революції Гідності. Я знала, що коли виникає екзистенційна загроза, то точки кристалізації, вони з'являються в різних секторах суспільства. Бо це розвинені демократії, звикли люди, які живуть в цих країнах, що в них стабільні державні інституції, якщо щось стається, то вони до них можуть покластися. А у нас, в українців, ніколи не було такої можливості. Ми завжди мали бути готовими взяти відповідальність на свої плечі. А документувати злочини на Київщині ви почали вже після того, як її звільнили? Ми почали раніше, тому що документування злочинів може мати різні джерела цього документування. Можна приїжджати на місце і дивитися власними очима, а можна опитувати людей, які звідти виїхали, а можна паралельно ще шукати інформацію в відкритих мережах і проводити верифікацію, чи вона достовірна. Ми використовували всі способи. І, звичайно, як тільки стало можливим, наші мобільні групи приїхали працювати на Київщину вже вживу, дивитися, що там відбулося. Скажіть, будь ласка, після отримання Нобелівської премії ви назвали три пріоритети, для яких ви будете використовувати цей майданчик. І один з них – це прагнення започаткувати реформу міжнародної системи миру і безпеки, яка зараз лежить в руїнах. Можете дати оцінку свою цій системі, так, миру і безпеки? І сказати, що найперше потрібно зробити для цього реформування. Оцінку цій системі дала російська ракета, яка вбила в власній квартирі в Києві журналістку Віру Гирич в той момент, коли генеральний секретар ООН був тут із офіційним візитом, і Росія, звичайно, про це знала. Ось це оцінка всій цій системі. Вона в руїнах.
як український Маріуполь. Це ілюзія, що є якась міжнародна система миру і безпеки. Українці, як ніхто, можуть сказати, а до них люди в Сирії, люди в Афганістані, люди в М'янмі. Я можу перераховувати, да, зараз ідуть протести в Ірані, що ця система не захищає людей ні від авторитарних режимів, ні від війн. Вона не виконує мандат, заради якого вона була створена. І треба чесно розбиратися, чому. Тому що це все ж таки система ООН, яка набагато краща і побудована на більш правильних принципах, ніж її попередниця Ліга Націй. І, звичайно, мені виглядає, що це небезпечний світ не тільки для українців, а для будь-якої людини, тому що виходить, що життя цієї людини, її безпека, чи будуть захищатися права і свободи цієї людини. І от все це залежить не від системи міжнародної, да, не від міжнародного права і якоїсь архітектури, яка була створена на її підтримку, там комітети, спецдоповідачі, робочі групи, місії, да, от не від цього всього, а виключно від того, чи живе вона в країні з могутнім військовим потенціалом. І якщо цей стиль мислення, він буде поширений по планеті, то це буде дуже небезпечна планета для життя. Бо тоді це означатиме, що кожна країна має інвестувати в зброю, і, звичайно, всі захочуть інвестувати в новітню зброю, всі захочуть створювати якісь ядерні, якісь інші арсенали, перестануть вкладати гроші в належній кількості в освіту, в охорону здоров'я, в якісь наукові винаходи і прогреси, вирішення якихось проблем глобальних, як от зміна клімату, да? І це світ, ну, тупіковий, тому що коли ти зростає військовий арсенал, ну рано чи пізно, як це ми знаємо з театрального мистецтва, зрушниця має вистрілити. Тому цю систему треба переробити. Нам потрібна кардинальна реформа. І я відразу в день, коли було оголошено Нобелівську премію миру і те, що ми стали її лауреатами, відразу сказала, що потрібно виключити Росію із Ради безпеки ООН, і це має бути першим кроком до цієї реформи. Напередодні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що сьогодні, 26 грудня, Україна порушить питання про подальше перебування Російської Федерації у Раді безпеки ООН. Мені цікава ваша думка як юриста. Хто мав право бути наступником СРСР в Раді безпеки ООН? Чи справедливо Росія посіла це місце? І чи можна її зараз, обходячи всі ці колізії, замкнене коло цих юридичних колізій, все-таки виключити звідти? Хто має прийняти рішення про її виключення і позбавлення права члена Ради безпеки ООН? Виключити її потрібно. І є юридичні можливості це зробити, є можливість голосування на Генеральній асамблеї ООН, але це означає, що ми маємо зібрати дві третини, щонайменше, голосів країн за виключення. І це потрібно зробити, тому що система, яка була створена після Другої світової війни її переможцями, дала країнам окремим невиправдані індулігенції, які вони почали використовувати так, щоб взагалі не йде в розріз усіма нормами і духом статуту Організації Об'єднаних Націй. Я в першу чергу про Росію кажу, але можна говорити і про зловживання інших країн. Да? Тобто нам потрібно, щоб країни-учасниці Генеральної асамблеї сказали, що ні, ця архітектура не працює, ця Рада безпеки не виконує свої функції, вона не гарантує безпеку, ну, вона навіть не здатна вирішити питання допомоги людям і покарання воєнних злочинців. Я вам нагадаю, що кілька разів Рада безпеки розглядала подання про передачу злочинів, які вчиняє ця в Сирії над цивільним населенням до Міжнародного кримінального суду. І кілька членів Ради безпеки, серед них Росія, постійно ветували оцю передачу. Тобто навіть на це вона неспроможна, Рада безпеки, ну і вона не працює. Стосовно
правомірності, то ну, тут були дуже хороші дослідження українських вчених, і вони звернули увагу на простий факт, що перед тим, як заходити вже не як Радянському Союзу, а як Росії, до Ради безпеки, не було проведено голосування, як це проходило з попередніми країнами, які були в такій ситуації, в яких змінювалася там назва, конституція. І це не було дотримано стосовно Росії, але менше з тим. Тут не питання навіть її правомочності перебування тоді, тут, хоча воно важливе, а питання, що зараз вона не може бути членом Ради безпеки. Ще одне запитання чи тема, на яку ви спрямували свою увагу, це створення міжнародного трибуналу, щоб притягнути воєнних злочинців до відповідальності. І ви увійшли у робочу групу з опрацювання цього питання, створення міжнародного трибуналу проти України, яку створив президент Зеленський. Чи були вже якісь зустрічі в рамках цієї групи? Чи плануєте ви якісь переговори, спрямовані на просування цієї ідеї? Це важлива ідея, тому що у нас є 4 міжнародні злочини: злочин агресії, воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид. І якщо ми говоримо про злочин агресії, то немає жодної міжнародної інстанції, яка зараз має юрисдикцію над цим злочином. По суті, у нас очевидна прогалина відповідальності, її треба заповнювати і треба створити додатковий механізм. І є модель спеціального трибуналу по агресії, яку просуває Україна. Я входжу в робочу групу, була одне очне засідання, бо я не так давно увійшла до її складу. Наша організація активно долучається до роботи по промоції спеціального трибуналу. Власне, ми і раніше постійно говорили про необхідність створення нових міжнародних механізмів. І зараз, коли вже це оформлено як група, то представники нашої організації приймають участь у поїздках з офіційною делегацією, яка презентує цю модель в різних країнах і переконує політиків, що потрібна така підтримка і треба прийняти таке історичне рішення. Але ж, якщо ми говоримо про прецеденти, то, наприклад, Міжнародний трибунал для колишньої Югославії був створений саме радбезумовно. І наразі такий шлях видається неможливим, поки там є Росія. Тому ми знову повертаємося до необхідності її виключити. Але загалом, коли потрібно створювати цей трибунал? Після нашої перемоги? Чи вже? І скільки ресурсів на це потрібно? Чи можна це оцінити? Тому що Міжнародний трибунал по Югославії тривав 24 роки. А там набагато коротший період був злочинів. Тут є 3 речі, на які хотіла звернути увагу. Перше, що ми не маємо чекати закінчення війни, а я скажу, нашої перемоги не маємо чекати, а маємо робити всі необхідні дії зараз. Тому що світ досі дивиться через призму Нюрнберзького трибуналу. Я нагадаю, що це суд, який був створений переможцями над нацистським режимом, який програв. Але право, воно не має залежати від міцності авторитарних режимів. І якщо так логічно подумати, що якщо вчиняються воєнні злочини, і є на це пряма заборона в міжнародному праві, якщо є сотні тисяч потерпілих, якщо є воєнні злочинці, які вчиняють ці злочини своїми руками або видають рішення, ухвалюють накази на їх вчинення, то чому ми маємо чекати, як закінчиться війна? Вже очевидні порушення, і цивілізований світ на це має реагувати. Тому я вважаю, що потрібно створювати всі ці додаткові міжнародні механізми зараз. Чому я кажу «всі ці»? Тому що, коли ми говоримо про спеціальний трибунал по агресії, там не будуть звучати голоси жертв. Агресія – це лідерський злочин, це злочин за сам факт вторгнення в незалежну країну. І тут буде дискусія, от відповідає Путін, Шойгу, їхнє оточення, чи, наприклад, включити туди депутатів російського парламенту, чи ми не включаємо, бо вони насправді ніяких рішень не приймають, і немає у них ніякого парламенту. От, а є якась бутафорія, симулякор, от, освячення рішень, які приймає президентська вертикаль. От про це буде дискусія.
Але нам потрібно зробити механізм, який гарантує шанс на справедливість кожній людині, яка потерпіла від злочинів у цій війні. Ось це завдання. Я його дуже гостро відчуваю, тому що я з людьми працювала всі ці 8 років. Ми 8 років документували воєнні злочини. І я точно знаю, що ці люди, які пройшли через пекло, які втратили найрідніших, їм потрібно відновлення не тільки їхнього зруйнованого життя і бачення майбутнього, їм потрібно відновлення у тієї віри, що право існує, буде відкладене в часі, і справедливість можлива, і вони можуть її дочекатися. І для цього ми маємо вирішити іншу проблему, коли національна система перевантажена десятками тисяч кримінальних проваджень, а Міжнародний кримінальний суд візьме тільки кілька кейсів до розгляду. І виходить, що сотні тисяч потерпілих лишаються, ну, без якоїсь гарантованої такої, я би сказала, бачення, що їхня, саме їхня справа буде розслідувана ефективно. Ну, ще раз, з такою кількістю воєнних злочинів, які вчиняє Росія, не може впоратися найкраща Генеральна прокуратура у світі. Ну, тому що це просто неможливо. І тому нам треба говорити про ще одну модель міжнародного залучення на рівень національного розслідування і правосуддя. Тобто, грубо кажучи, тут в Україні має існувати така модель, якій національні судді працюють спільно з іноземними суддями, національні слідчі працюють спільно з іноземними слідчими. Тобто щось, що успроможнить можливість національної системи, ну, переварити ці десятки тисяч кримінальних проваджень. І це теж модель міжнародного трибуналу, але це не якийсь суд там десь в Гаазі, а це буде тут, в Україні, бо правосуддя воно має бути видимим. І останнє ви запитали, скільки це буде коштувати. Ви знаєте, мені здається, що деякі речі, вони мають, звичайно, калькулюються в якихось грошових одиницях, але вони безцінні. От правосуддя – це одна з таких речей. Тому що, коли ми говоримо, що життя кожної людини має значення, і що ми будемо запускати дуже дорогу машину правосуддя, заради того, щоб дізнатися, що сталося з будь-якою людиною, незалежно від того, яка її соціальна позиція, чи великі у неї статки, чи вона має впізнаваність в суспільстві, де вона живе, чи хтось писав про її справу, чи цікавилися міжнародні організації, там, який тип злочину вона пройшла. Ну тоді ми щирі, бо життя кожної людини має значення, і ми маємо запустити ось цю дорогу машину правосуддя, щоб кожна людина відчула сатисфакцію. Я насправді мала на увазі більше людські ресурси, тому що я не уявляю кількість юристів, судових, прокурорських працівників, які необхідні для того, щоб осягнути цей масштаб злочинів. Але це потягне відповідно і матеріальні, звісно, видатки на цей процес, і його треба робити. Але таке уточнення трошки в розвиток. Ви говорили під час зустрічі з Еммануелем Макроном про необхідність створення цього міжнародного трибуналу. Що він вам відповів? Він підтримує цю ідею? Він сказав, що він відкритий до цієї ідеї, але перед цим у нього була зустріч з прокурором Міжнародного кримінального суду Карімом Ханом. І ми всі знаємо, що Карім Хан цю ідею не підтримує. Ну, він виходить з позиції інтересів своєї інституції. Ну, наприклад, він говорить, що питання агресії, чому суд не має юрисдикції, залежить від рішень держав-учасниць Римського статуту. І що ці рішення треба змінити і якось передумовитися. Да? Але це може зайняти роки. Це може зайняти роки, а правосуддя не має чекати. Бо коли вони настільки відкладені в часі, що жертви не доживають, ну то, вибачте, це не правосуддя. Тому от тут є дискусія з дуже потужними гравцями на міжнародній арені. І ми маємо переконати і президента Франції, і всіх інших очільників держав, що ці додаткові механізми – це не конкуренція Міжнародному кримінальному суду в жодному разі. Коли Міжнародний кримінальний суд вибере свої кейси,
А ми тісно з ними працюємо, з групою прокурорів, передаємо їм всю інформацію, яка їм потрібна, то це будуть їхні кейси, вони будуть їх вести. Але питання про сотні тисяч інших людей, які не будуть щасливчиками потрапити у ці перелік вибраних, що з ними робити? Скажіть, Олександра, а чи згодні ви з такою думкою, що російські пропагандисти мають сидіти теж на лаві підсудних разом з військовими злочинцями? Російські пропагандисти, як ті, які працюють в ЗМІ, так ті, які працюють в російській церкві, мають там сидіти. Тому що це не журналістика, якщо ми говоримо про так званих ЗМІ російські. Це, ну, для мене очевидно всі ці роки, що це частина військово-промислового комплексу Росії. І вони працюють виключно на військові цілі. Вони розпалюють ненависть, вони програмують людей на вбивство, вони створюють образ ворога. Ну от перші наші справи політичних в'язнів, коли вони взяли Сергія Литвинова, як, ну, людину безробітного з села Комишне, як приїхав лікувати зуби в Росію, ну вони вирішили, що прекрасно підходить їм для картинки телебачення, і сказали, що обвинуватили його в тому, що він на замовлення очільника області зґвалтував і вбив там близько 30 жінок з метою, і тут я цитую, геноцида рускоязичного населення Донбасу. Він, який сам російською мовою говорить. Ну, тобто це просто за межою. Це не журналістика, це не свобода слова, це легітимізована брехня, яка використовується як зброя. І Шойгу ще до 2014 року відкрито писав, що ми живемо в час, коли інформація, коли слово, коли відео стають зброєю масового ураження. І вони саме так це розглядають. Тому я знаю, що російські пропагандисти там будуть сидіти. І я вже чекаю, як Скабєєва, Соловйов і же з ними будуть казати, ну, на зразок нацистських пропагандистів, що наші слова не слід розуміти буквально, насправді ми мали на увазі зовсім інше, а не те, що ви чули. Ну, я чекаю цих слів. Дякую. Олександро, ви багато років боретеся за звільнення політв'язнів з Росії. Це не почалося в лютому цього року. Це триває з початком війни російсько-української 2014 року. І зараз ця кількість полонених значно зросла. І туди додалися діти. І от як це відбувається сьогодні? Тому що раніше ви ініціювали акції протесту, які привертали увагу до справи Сінцова, до справи нашого Романа Сущенка. Це справді мало ефект і вплив, тому що одночасна акція в кількох десятках країн на захист українців, які потерпають від незаконного полону, воно привертало увагу до нашого питання, і, ну, ми ставали відомими, ці імена ставали значимими, і світові лідери постійно під час зустрічей із російськими лідерами порушували це питання, і це призвело врешті до звільнення багатьох. Але зараз, після початку війни, наприклад, я дуже мало чую там про справи кримських татар, наприклад, ув'язаних Росією незаконно. І зараз військовополонені, цивільні, діти, взагалі, дуже дражливе питання, як їх повертати. Тому розкажіть, будь ласка, про цей аспект вашої роботи зараз. З ким ви контактуєте? Що ви плануєте? Чи є шанси на повернення цих людей? Такі видимі, що потрібно робити державі, можливо, більше? Я переконана, що рано чи пізно ми повернемо усіх людей з російського полону. Питання в тому, що немає жодного алгоритму, який би працював так, що роби раз, роби два, роби три, ну і буде якийсь результат в прогнозованому, найближчому, я маю на увазі, майбутньому. Немає, тому що Росія показово ігнорує міжнародне право, вона чхала на рішення міжнародних організацій. Ну і ви бачили, під час евакуації з Азовсталі, під гарантіями ООН, під гарантіями Міжнародного комітету Червоного Хреста, ну це не рятує людей, от як не врятувала медика Вікторію Абідіну, яку розлучили з її 4-річною донькою Алісою, відправили в фільтраційний табір. Да? Ну, тобто, досить, ми працюємо в умовах повної невизначеності.
І тут є ще кілька вагомих змін порівняно з попередніми 8 роками. Я пам'ятаю, 2014 рік я зустрічаюся з заступником Верховного комісара ООН з прав людини і кажу, що у нас зараз Росія ув'язнила і тримає 11 політичних в'язнів. І це був перші місяці війни, і він на мене так дивиться і каже: 11 тисяч? І я починаю розуміти, якими цифрами мислять очільники міжнародних організацій. Я кажу: ні, 11 політичних в'язнів, але, вибачте, життя кожної людини має значення, і ми за їх звільнення будемо боротися. То зараз кількість людей, які перебувають в полоні, вона безпрецедентна. Тобто я навіть не беруся оцінювати, якою вона є, бо тільки в нашій базі тільки цивільних заручників, туди військовополонені не входять, і це тільки ті люди, які були ув'язнені після 24 лютого, і тільки ті люди, рідні яких самі до нас звернулися. Тобто вона не покриває великої кількості навіть відомих від випадків. У нас більше 700 кейсів. Це просто неможливо. І далі ми говоримо про те, що публічність стала доволі складним інструментом, тому що є різні етапи, на яких публічність корисна, на яких публічність може нашкодити. І раніше, під час попередньої фази війни, то ми знали, коли йдуть сигнали від української влади, що йдуть перемовини, ми притишували, ми брали паузу, це режим тиші, про який писалося в засобах масової інформації. Це тоді було можливим, але зараз перемовини про обміни, вони йдуть постійно, а постійно нові люди арештовуються або беруться в полон, якщо мова йде про військових. Ну і взагалі, як діяти, незрозуміло, тому що немає якоїсь визначеності. І ця публічність, вона стає доволі складним інструментом. Наприклад, я вам так скажу, у нас є справи, по які ми зробили складні справи, кілька адвокаційних візитів, і про них ніхто не знає, про ці візити. Тобто ми це робимо конфіденційно. Мені здається, зараз взагалі змінився спосіб цієї роботи, тому що раніше, коли ще з Путіним світ спілкувався, і він виїжджав, і мав міжнародні зустрічі, то публічні акції протесту, вони робили для нього таку токсичний такий ефект. І Марк Фейгін, який захищав Сущенка, він постійно говорив, що потрібно привертати увагу до імені журналіста, затриманого в Росії незаконно, для того, щоб Путіну було неприємно це чути кожного разу. Але зараз, коли з ним ніхто не контактує, то насправді, мабуть, питання тиші під час цих переговорів, воно дуже важливе. Тут питання, що публічність – це все ж таки лишається інструментом, і ми проводимо кампанії. В наступному році ми плануємо проводити такі прицільні кампанії про воєнні злочини Росії в окремих країнах, і ми будемо ним користуватися. Я просто кажу, що наскільки складно цей став інструмент, наскільки він непередбачуваний, тому що для нас, для правозахисників, для правозахисниць дуже важливий принцип – не нашкодь. Я завжди кажу, не можеш допомогти – не нашкодь. І ось ця відповідальність за рішення, яке ти приймаєш, там, робити це ім'я публічне чи не робити, вона не тільки на рідних, вона і на нас, які разом з рідними працюють. А як ви вважаєте, чи має бути в Україні створене спеціальне відомство з ресурсами, з персоналом достатнім, яке б займалося питаннями звільнення полонених централізовано? Тому що це питання обговорюється ще там після 2014 року, бо рідні часто не знають, в які двері стукати і до кого звертатися. Чи потрібне таке відомство? Нам точно потрібна якась краща координація між державними органами і єдине вікно, щоб людина, яка зіштовхнулася з цією бідою, вона не була змушена самотужки обдзвонювати 6 державних органів, розказувати 6 разів одне і те ж саме, щоб ця інформація носилася в 6 різних баз, а потім, коли вона дізнається, бо люди проводять свої власні розслідування, якусь нову інформацію, знову по цьому колу всім 6 розказувати. Це просто негуманно.
Нам потрібне єдине вікно, чи це буде просто тісна координація, чи окремий орган, це вже питання техніки. Але це має бути якийсь гуманний інтерфейс для рідних, у яких або їхні цивільні члени сім'ї заарештовані незаконно, або військові взяті в полон. І тут є потенціал, для перетворення координаційного штабу поводження з військовополоненими в таке єдине вікно. Ми зараз уклали меморандум з координаційним штабом і починаємо працювати в цьому напрямку. Дякую. А скажіть, будь ласка, 16 березня Комітет міністрів Ради Європи прийняв рішення виключити Росію з цієї організації. І це через що Росія в вересні припинила бути стороною Європейської конвенції з прав людини, але її злочини підпадають під розгляд ЄСПЛ. Чи радите ви українцям використовувати цей майданчик і звертатися туди з позовами? Чи це не має вже сенсу? Я раджу. Ми бачимо, що зараз Росія ігнорує всі рішення Ради Європи, її конвенційних моніторингових механізмів, так само можна передбачити Європейського суду з прав людини. Але авторитарні режими падають. І наступній владі в Росії доведеться платити по боргам. Ви знаєте, ви говорили про те на своїй прес-конференції. Ви називали гасло Євгена Сверстюка, так, що правозахисники борються за нашу і вашу свободу. І ви говорили про те, що Російська імперія впаде рано чи пізно. Ви вірите в те, що там є можливість демократичної Росії? Ви підтримуєте цю думку, що потрібно зараз говорити з російськими опозиціонерами, які перебувають переважно в Європі і намагаються робити якийсь протест? Чи все-таки потрібно відкласти це до кращих часів, цю розмову з хорошими росіянами, як їх називають? Російський народ підтримує цю війну. Бо це не війна Путіна, це війна російського народу, який прагне силоміць відродити Російську імперію. І Путіна самі росіяни, науковці, називають великим вухом. Він чує, що хоче російський народ. Бо Путін управляє Росією не тільки за допомогою репресії, цензури, а за допомогою певного соціального контракту. І цей соціальний контракт, він базується на російській величі. І, на жаль, росіяни бачать свою велич у загарбаній, бодай, силоміць території інших незалежних держав. На жаль, нема на це ради, і тому відповідь, чи є у них демократичне майбутнє, для мене очевидна. Успіх України у цій війні і в демократичній трансформації дає їм шанс на переосмислення своєї імперіалістичної культури, яке буде дуже болісним, бо неприємно дивитися на себе в дзеркало. Тут ти всіх називав фашистами, а раптом виявиться, що фашист – це ти. І на те, щоб у них почалися якісь демократичні трансформації. Тобто стратегія в такому короткостроковому горизонті, яку треба вкладатися, це зробити все, щоб Україна перемогла. І має бути стратегія до Росії у довгостроковому варіанті. Бо можемо собі уявити, Україна перемогла, але режим законсервувався, і у нас величезна Північна Корея. Якщо не мати стратегії, що робити з Північною Кореєю таких розмірів, і ставитися до цього як до чорної діри, то вона отримає всі властивості цієї чорної діри, буде потроху знову затягувати в себе. Тобто треба говорити вже зараз, що будемо робити з Росією в майбутньому, після оцього реалізація короткотермінової стратегії успіху України. І тут я маю сказати своє ставлення до цієї дискусії про хороших русських. Я не ділю людей за етнічністю. І мені здається, що коли ми говоримо про хороших русських і не дуже, ми самі себе якийсь там кут заганяємо. В мене питання, людина, вона підтримує цей набір ціннісних орієнтирів? Вона готова на оці кроки взяти на себе відповідальність? Якщо вона не підтримує, не готова, нема що з нею про це говорити.
Да, якщо російська опозиція не готова, умовно, да, якась частина, нести відповідальність перед Україною за оці всі злочини, які вчинила Росія як держава, ну то, вибачте, очевидно, що ми ніколи не зійдемося в спільній думці, тому що дуже легко перекладати відповідальність на путінські режими, це зручна конфігурація, але давайте подивимося Лівада-центр, 14-й рік, коли 94% населення Росії в 2014 році, коли Лівада-центр ще не була маркована іноземним агентом, підтримали окупацію Криму. І зараз така ж кількість підтримує СВО, як вони називають цю війну. Ну, трохи менша, все ж таки, не 94%, але підтримують. І тут, ну, чесно кажучи, це, ну, коли ти виходиш на поле бою і проти тебе виходить російський солдат, якщо ти будеш в цей момент думати, а може він, у нього 5 дітей, він пішов відпрацьовувати іпотеку, а може його насильно мобілізували, і от він зараз буде стріляти, ну, але він насильно мобілізований. А може він задурений російською пропагандою і дійсно вірить, що ми всі тут фашисти. Ну, якщо ти будеш в цей момент думати про це, він тебе вб'є. Абсолютно. Натомість народ України от уже багато років доводить своє прагнення жити в демократичній країні. В справжній демократичній країні з правом, зі справедливими судами, з рівним доступом до всіх благ, освітніх, медичних і так далі. І Україна прагне стати повноправним членом Європейського Союзу. Ми перемагаємо. От, на вашу думку, які можливі найбільші загрози на цьому шляху для України? Що може нам завадити в цьому перетворенні насправді демократичну державу? Перед нами стоять три загрози. Я почну з такої, може, найбільш неочевидної, яку ми, здається, починаємо успішно долати. Це загроза того, що українці, ну так, якщо покласти руку на серце, вони завжди ставилися до держави: ми тебе не чіпаємо, і ти нас не чіпай. Вони не бачили в державі цінності, вони не розуміли важливості державних інститутів. І це було зрозуміло. Чому? Бо ми багато років, десятиліть не мали розкоші мати власну державу. У нас її не було. У нас була нав'язана влада метрополією, да, і яка ставилася до нас як до колонії. І ми нічого хорошого від держави і державних інституцій, як апарату примусу, просто не чекали. І коли отримали відновлення незалежності України в 90-х роках, люди, вони не змінилися психологічно, бо, ну, на це усвідомлення має пройти час. І вони от оцю парадигму вибрали, яку яскраво якраз висловив, є такий жарт, що Лесь по-дерев'янській національну ідею у цих двох словах висловив. От, оце було ставлення до держави, як до державного апарату. Але зараз, чому я з нею починаю, після повномасштабної війни, мені здається, що стався величезний сув у свідомості людей, і вони починають розуміти, як важливо мати ефективно діючі державні інституції, і яке це щастя, коли держава тебе представляє. Бо зараз, коли президент виступає в Конгресі, незалежно від твоїх політичних поглядів, хто, який тебе, ти член партії, за кого ти голосував, ти розумієш, що він говорить ті речі, які потрібні твоїй країні. І ти всередині країни можеш його критикувати, але за кордоном, коли він виступає і говорить про підтримку України, ти розумієш, що він говорить за тебе. І ось це важлива зміна. І мені тепер виглядає, що після цього досвіду ми зможемо виконати ось це домашнє завдання, бо українці, вони кілька разів валили авторитарні режими, була революція на граніті, була помаранчева, була революція гідності, але ніяк ми не могли побудувати стійкі демократичні інституції, ну, тому що не було цього розуміння, що це наше. От тепер це розуміння, мені виглядає, починає з'являтися. Але є ще дві
загрози. Перша загроза – це те, що ми не можемо відкласти, от так само як справедливість після війни, так і реформування після війни. У нас нема такої розкоші. Світ дуже змінюється. Якщо ми хочемо встрибнути в цей цивілізаційний простір розвинених держав, ми під час війни маємо проводити демократичну трансформацію. Ніхто не буде нас чекати. От нам в цьому році дали статус кандидата-члена в Європейський Союз. Це заявка України, не просто приєднання до якогось геополітичного суб'єкту. Це заявка України будувати тут, в Україні, таке суспільство, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна і не краде, поліція не б'є мирних студентських демонстрацій, і ти можеш прийти до суду і розуміти, що він по справедливості вирішить твою справу. Ось про це ця заявка. І ми маємо це робити, як би не було складно, а це дуже складно, і деякі речі навіть несумісні під час воєнного стану, але розкоші чекати, відкладати оце на колись потім у нас не буде. І ще остання загроза. Вона не типова українська, вона типова для всіх суспільств під час війни. Бо коли ти стикаєшся з дикунами, коли ти стикаєшся з варварами, які говорять, що вони чхали на міжнародне право і на рішення міжнародних організацій, тобто вони цивілізаційно ще не доросли, да, і вони вчиняють воєнні злочини як метод ведення війни і просто знищують міста, церкви, житлові будинки, гвалтують, ріжуть, вбивають. Ну, тобто є велика загроза почати бути дзеркалом цієї сторони і почати відплачувати тим самим. І от ми маємо зараз особливо постійно собі нагадувати, що виграти війну з Росією, перетворитися самим на Росію, тобто стати такими ж дикунами, ми не маємо права. Бо Путін почав цю війну в 2014 році, якраз щоб зупинити нас на шляху демократичної трансформації. Ми не маємо робити йому таку послугу. Як би не було складно, ми маємо пам'ятати, що ми боремося за нашу свободу мати демократичний вибір, за свободу будувати суспільство, де право має значення. Згодна абсолютно з кожним словом. Дивіться, таке запитання. Наше громадянське суспільство вже постало? Воно доконане? Воно довело те, що воно ефективне вже? Чи йому ще потрібно щось здобувати, якісь якості? Коли ми говоримо про період після повномасштабної війни, то ми говоримо про розквіт громадянського суспільства. Ну, мені так виглядає, що байдужих людей майже не лишилося. Отак, ти дивишся, всі щось роблять. Люди, які ніколи не займалися ніякою громадською роботою, напевно, навіть самі себе здивували, бо почали настільки віддано в різних сферах робити якісь речі, щоб внести свій внесок, бодай невеликий, у спільну перемогу, що це викликає захоплення. Не тільки у мене, але у всього світу. Ти зараз, коли приїздиш за кордон, ти говориш, я українець. Це що значить? Я скажу, оцей феномен, коли звичайні люди роблять надзвичайні речі, він вражає. В різних сферах життя люди інвестують свій час, інвестують своє знання, свої приватні ресурси. Більше того, жертвують своїм життям заради інших людей. Навіть яких вони раніше ніколи не бачили. Я згадую ці всі евакуаційні ешелони, коли Міжнародному комітету Червоного Хреста не дали дозвіл на безпечну евакуацію, і звичайні люди почали вивозити людей під обстрілами росіян. У мене знайома, її чоловіка цивільного так вбило, і розказували, що чимось якимось снарядом, що збирали в мішечок те, що залишилося від його тіла. Він вивозив людей, яких він ніколи не знав. Тому що зараз ми дуже гостро відчуваємо, що значить бути людьми, боротися за свободу, бути сміливими, приймати складні, але правильні рішення, допомагати один одному.
на прес-конференції після вручення премії Сахарова самому українському народу з головою Європарламенту Робертою Мецолою, ви якраз говорили про це. Ви говорили про те, що Європа має так багато ресурсів, а наші люди підриваються на мінах на неброньованих автомобілях. І ви говорили про те, що допомоги нам потрібно набагато більше, ніж вона є зараз. Тому що, як говорив один військовий нещодавно, каже, нам дають чайною ложкою, щоб ми не здохли, так я сказав. Що вам відповіла Мецола на це? Сказала вона, чому так відбувається? Пообіцяла більше? Через кілька днів вона зробила публічну заяву, в якій закликала до збільшення допомоги фінансової, гуманітарної і військової. Але слова – це дуже важливо, бо слова правильні. Ми будемо судити по діям. Бо дійсно я згадувала цю історію з нашою колежанкою Андріаною Сусак, яка підірвалася під Херсоном в цивільному авто. І я питала, от ми тут ходимо в Європейському парламенті, зустрічаємося з керівництвом, зустрічаємося з політичними групами, і всі нам кажуть, що ми розуміємо, що ви боретеся не тільки за Україну, а ви боретеся за всю Європу, бо ця війна – це не війна двох країн, а це війна двох систем – авторитаризму і демократії. Тоді я питаю, якщо ми боремося за всю Європу, то чому моя подруга підривається на міні у цивільному авто? А у вас на складах броньована техніка. Я сподіваюся, що ваш голос буде почутий поряд з іншими голосами, які постійно про це говорять. Нам потрібно більше зброї, і ми переможемо. Олександро, тепер пару запитань про вас особисто. Ви часто згадуєте про Євгена Сверстюка. Це видатний філософ, це дисидент. Як ви з ним познайомилися? І як так сталося, що він спричинив такий вплив на становлення вас як особистості? Познайомилися, коли я навчалася в Українському гуманітарному ліцеї в шкільні роки. Український гуманітарний ліцей намагався постійно вибудовувати зв'язок ліцеїстів із українськими письменниками, філософами, дисидентами. А Євген Олександрович проводив вечір, присвячений Тарасу Шевченку. Він попросив у ліцею дати йому читців на цей вечір серед ліцеїстів, але щоб ці діти вибрали самі вірші, які хочуть читати. І я вибрала дві поезії, мене запросили. І я пам'ятаю першу зустріч з Євгеном Олександровичем в будинку вчителя. І він такий питає мене, ви така маленька, чому ви вибрали саме ці дві поезії? От я не пам'ятаю, що я відповіла, але оцей момент зустрічі я запам'ятала. І це була знакова зустріч в моєму житті. Євген Олександрович завжди опікувався молоддю. І мене якось він особливо виділив. Можна сказати, що я роками зростала під його впливом, тому що він завів і звичайної родини, дуже звичайної. У мене мама – вчитель, тато – лікар. Ну і як будь-яка звичайна родина, вони хотіли, щоб дитина була успішна. Вони оточили мене любов'ю, але якісь такі речі ціннісні, світоглядні, вони прийшли до мене із книжок і потім із спілкування в цьому дисидентському колі. Бо саме там я зрозуміла, що ось це зло, проти якого боролися ці люди, воно не в якихось середніх віках, воно дуже близько. Тобто ти можеш його відчути, його дихання, якщо можна навіть так сказати. І це була така дуже хороша школа, коли ти бачив фантастичних людей, дуже достойних, дуже талановитих, які віддали своє життя на те, що вважали правильним, на боротьбу за цінності свободи і людської гідності. І у яких не було жодних інших інструментів, власне слово і власна позиція. І це все. І вони змогли завдяки власному слову і власної позиції багато чого зробити. Їхній шлях здавався таким складним і, скажімо так, не хочу образити, малоперспективним в ті часи, що їхня наполегливість і відданість, вони викликають величезну повагу до того, що вони робили. І
Які події, чи були такі події, які стали для вас переломними? Які змінили ваше життя, можливо, на 180%? Було, звичайно, кілька подій. Найбільше з них пов'язані з такими історичними подіями, як, наприклад, Помаранчева революція, Революція Гідності. Але я згадаю ще раніше, тому що це завжди події, які були пов'язані з взяттям на себе відповідальності. І в студентські роки я була головою студентського парламенту. І я навчалася на юридичному факультеті університету Шевченка, і якийсь рік ми проводили всеукраїнський дебатний турнір. Дебати – це гра, але якщо правильно її проводити, то вона не просто розвиває риторичні здібності, а сприяє розвитку критичного мислення. І дебатний рух раніше був потужний, бо він підтримувався донорами, а потім донори перестали давати гроші, і все вмерло. І от вихованці цього руху, які застали цей період у школі, а зараз вчилися в університетах, звернулися до мене з пропозицією, давайте проведемо дебатний турнір, зберемо у цих старших дебатерів, які зараз вже працюють, які закінчили університети, і нехай вони створять організацію, яка по всій країні буде займатися розвитком критичного мислення серед молоді. Ну, я сказала, давайте, ми зробили цей всеукраїнський турнір, ми запросили туди оцих старших, да, старше покоління, і ми чекали від них, що вони скажуть, що от, так, дякуємо за довіру, ми беремо цей прапор, ми починаємо разом працювати для відродження цього інтелектуального руху серед української молоді, бо це важливо. А натомість вони нам сказали, в добі 24 години, це я цитую, вони нам сказали, ми зайняті, нічого зробити не будемо, а у вас просто не вийде. І, чесно кажучи, мене в цей момент це так обурило, що я, не очікуючи від себе, як організатор цього всього дійства, вийшла і сказала «дякую, а ми таки зробимо цю організацію». І в цей момент я взяла на себе публічну відповідальність, яку, направду, і організовуючи цей весь форум, взагалі навіть не мислила. Тобто, коли старші відмовилися від відповідальності, треба було комусь її взяти. І ми створили всеукраїнську молодіжну організацію, яка виконала свою місію, вона відродила дебатний рух. Тепер були дебатні клуби і в школах, і в університетах, і проходять і досі дебатні турніри. І в 2009 році вона була навіть визнана найкращою всеукраїнською молодіжною організацією в Україні. Бо ми об'єднували студентів в усіх регіонах. І в той момент, а це було ще, згадайте, 2007-2009 роки, вони платили зі своїх мізерних стипендій добровільно членські внески. Настільки вони цінували оту роботу, яка робиться. І це було без жодних грантів, без жодних донорів. Ми взагалі не знали про їхнє існування, якщо чесно. Це не тому, що ми там не хотіли звертатися. Ми просто не знали, що є фонди, які щось підтримують. Це все було на чистому ентузіазмі. І тому я точно знаю, що якщо ти маєш ідею і робиш добру справу, тобі завжди хтось допоможе. Дякую за ці слова. Дебатні турніри живуть. Я двічі була там суддею, Інститут Республіка мене запрошував, вони проводять такі всеукраїнські зібрання на фіналах. І в Укрінформі навіть був один із турнірів фінальних. Тому це справді дуже цікава і дуже потрібна справа. Олександра, ви говорите, на початку нашої зустрічі говорили про важливість читання. Чи можете ви порекомендувати якісь книжки, які обов'язкові для читання людини, думаючи от зараз? Я би порадила перечитати книгу Хосе Ортега і Гасета «Бунт натовпу». Він написав її в 30-х роках, напередодні Другої світової війни, але ти її читаєш, я спеціально її перечитувала двічі, другий раз чи минулого, чи позаминулого року, і ти розумієш, що він описує суспільні явища, які відбуваються прямо зараз. Це дуже маленька книга, вона така маленька, але саме вона принесла йому світове визнання, і це діагноз. Це діагноз нам як людям, і це якраз до тієї теми, що треба більше читати.
Ще буквально два запитання. На прес-конференції після вручення Нобелівської премії ви сказали, ми документуємо біль. Іноді нам здається, що цей біль нас просто спалює. Це дуже, насправді, складна тема, тому що зараз під час війни ми всі переживаємо такий критичний, стресовий, кортизоловий стан. А ще треба працювати. Ще потрібно збирати себе якось докупи і діяти, їздити, пояснювати. От як ви відновлюєтесь? Чим? Що вас надихає? Що вам допомагає бути в строю постійно? У мене немає відповіді на це питання. Я зрозуміла, що пошук того, що тебе відновлює, це теж шлях. І навіть якщо ти досі нічого не знайшов, те, що ти намагаєшся це знайти, це вже вихід. Я знаю, що мене надихає. Тобто я не знаю, що мене наповнює, але те, що мене надихає, це приклади звичайних людей. Бо ти розумієш, що вони роблять фантастичні речі. Ми вже роки поспіль проводимо волонтерську премію «Євромайдан СОС». І попередні кілька років я була в журі цієї премії. І ми читали анкети людей, яких номінували. І це люди, які, можливо, ніхто ніколи не чув, і, може, ЗМІ про них ніколи не писали. Але ти читаєш, як люди описують їхню роботу. Я стільки не плакала. Правда, ти просто... Ти плачеш від захоплення. Давайте уявимо, що ми здобули перемогу. Що в світі запанували добро і справедливість. В усьому світі. На планеті. Тобто немає авторитарних режимів. Кожна людина захищена, кожна людина може розвиватися так, як хоче. От чим би тоді зайнялася Олександра Матвійчук? В шкільні роки я хотіла бути театральною режисеркою. І Євген Олександрович, направду, я маю на увазі пана Євгена Сверстюка, він дуже навіть був здивований, що я таки вибрала юриспруденцію і пішла боротися з несправедливістю, а не пішла в сферу мистецтва. Бо разом з ним ми проводили багато вечорів, присвячених відновленню забутої історичної пам'яті, якихось літературних вечорів, якихось пам'ятних дат в будинку вчителя. Він на той момент був головою українського ПЕНу, і от ми компонували сценарії, ми запрошували гурти і виконавців. Тобто це те, що мені приносило таку розраду. І, направду, якби мені не довелося народитися в Україні, а в якійсь більш стабільній країні, можливо, я була би митцем. Але ми ж не вибираємо. Ми не вибираємо ні країну, в якій народжуємося, ні час, в якій народжуємося. Ми єдине, що вибираємо, це бути чесною людиною і відповідати на ті загрози і виклики, які на житті стаються, чи просто плисти по течії. Я вибрала не плисти по течії. Дуже дякую. Дякую за розмову, дякую, що прийшли до нас, і бажаю вам успіху в усіх ваших справах на шляху до нашої перемоги. Дуже дякую.